Шановні колеги, ми продовжуємо. Ну, як бачите, що сьогодні багато молоді виступало, так? І на мій погляд, дуже важливо, щоб ну, практичні лікарі, молодь, ну, вони всі кандидати медичних наук, але ну, люди, які вони щось просувають вперед, вони хочуть чогось амбітні, люди амбітні, вони досягнути хочуть. Це дуже добре. Це дуже треба давати їм можливість йти вперед і виступати, щоб їх знали. Тому гадаю, що дебют Ярослава Скіпчика відбувся якраз добре. Ну, а зараз дозвольте мені представити, ну, хто був більше ніж рік тому назад з нами. Це був липень 20-го року, коли їхати було нікуди, коли все було закрито, весь світ закрився. І от тоді ми проводили, все ж таки ми проводили, почали якраз оце Web Cardio Academy. І там якраз ми з Іриною Володимиром, або мабуть це сама, ми якраз таку історію хвороби, історію життя Марії Калас. Тому що завжди мені було цю жінку, ну скажімо так, трошки жалко, тому що як несправедлива судьба відбулася з нею, а скільки багато їй було дано. А вона пішла за своїм коханням, і кохання до чого привело. Але сьогодні я хочу піти від обратного. Чи можна було, навіть вона народилася в 1905 році, ну давно, так, але померла вже 53 роки, їй було 77-му році. Чи можна було в ті годи, в ті роки щось зробити і надати їй допомогу, щоб вона не прийшла і не загинула в 53 роки від життя? Ну і так, ось Марія Калас. Це відома співачка, її норма. Коли вона співала норму, то була найкраща норма у світі, і це все всі признавали. Але не завжди вона була такою і не завжди так гарно виглядала і не було проблем. Давайте подивимось, які в ній були скарги. На головну біль, головокруження, втрату голосу, збільшення ваги тіла, перебої в області серця, біль грудної клітини, депресія. Відомо, що з дитинства страждала від психологічного тиску матері, що визивала депресію, метаболічний синдром розвився, ожиріння розвилося, жлудочкова тахікардія. І відомо, що анамнез життя, що була депресія, психологічний, фізичний, дуже перевантаження на роботі, бо вона би перфекціоністка. В 49-му році це було замужество. Якраз все було добре, але в 57-му році вона зустрілася з Онасісом. Але це було кохання. І не можна казати, вони були щасливі, але не можна казати, чи то погано, чи це добре, ніхто цього не знає. Але Анасісу треба була вся Америка, а цю Америку він мог отримати завдяки Жаклін Кеннеді. І тому в 66-му році вона зробила аборт, дітей більше не було в неї. В 77-му році шлудочкова тахікардія, інфаркт міокарда і була смерть в віці 53 роки. Ну, як сьогодні вже казав і пан Ярослав, і багато хто казав, що наша країна, якби ж, от давайте представимо, що Марія Калас живе зараз, да? Ну, ви бачите, що така пацієнтка, як вона, на жаль, вона 10% і більш навіть ризик вона би мала. Ну, а що треба робити? Треба робити, ми бачимо з вами, якщо вік менше ніж 49 років, то оцінка треба, ризик дуже високий, модифікація його життя, але ми з вами розуміємо, що найбільш важливе то було все ж таки її психологічний стан, тому що, на жаль, отака була вага в неї при такому рості, і це дуже було забагато, і це був метаболічний синдром, розвивався ожиріння. Ну давайте проблеми, розглянемо її проблеми. Проблеми з дитинства. Це депресія, тривожний стан внаслідок відношення до неї матері. Її мати загинув якраз, була в неї дитина, перша дитина в них була от дівчинка, а потім народився хлопчик, але він помер.
І коли мати ще раз завагітніла, вона очікувала, що буде хлопчик, але народилася Марія. І все це розчарування, неготування на Бога, на світ, вона виклала на цю дівчинку, на Марію. І вона її, ну, не можна казати, зневидила, але, ну, погане відношення. А у Марії була депресія, якраз ожиріння, вона заїдала тривогу, була тривога. Крім того, вона була перфекціоніст характеру. Вона почала співати, в неї була дуже голос, але все це мати не задовольняло. І мати розлучилася з батьком Марії. І коли Марія приїхала до батька в Америку, але все ж таки там вона не отримала підтримки. І вона вийшла заміж. Але заміж все було добре, добре. Але на 20 років чоловік був її старший. І коли вона зустрілася з Онасісом на оцій яхті Кристина, то вже ж. Вона закохалася в нього, а Онасіс відчув рідну душу, тому що вона була гречанка, він грек. І все ж це було якраз як шалений світ розкрився перед нею. Але ви розумієте, що Онасіса ніщо не могло задовольнити. І, на жаль, в неї якраз от така була життя, розлучення з чоловіком, невдалі відношення з Онасісом, депресія після втрати дитини, аборт за бажанням Онасіса, тому що він сказав, що він її кине. І щоб він її не кинув, вона зробила аборт. Але знову ж таки він її кинув. Самотність після одруження Онасіса Жаклін Кеннеді і його смерті. І так. Депресія, тривожний стан внаслідок відношення до неї мати. Ну, давайте подивимося, чи можна було її полікувати? Чим лікувати депресію, тривогу в 30-40-х роках ХХ століття? Ну, перші були створені трициклічні антидепресанти, але вони були відкриті на 1950-х років. Але давайте чесно казати, що ну, трициклічні депресанти – це дуже-дуже важка терапія. Тому, ну, вибачте, але тоді і не було. Що було? Ну, була фітотерапія. М'ята парцева, шишки хмелю, валеріана, пасіфлора. Ну, це все було. Ну, що у нас сьогодні? Сьогодні ми маємо якраз такий стан і триптофан. Додали триптофан 100 мільграм. І у нас є з вами коли ми ще не розуміємо, нам не потрібно ще реальні антидепресанти або щось, то у нас є препарат Ізерел. Крім того, давайте подивимось, у нас є Вінкамін. Вінкамін приймається при деменції. І це дослідження було проведено для вивчення терапевтичної ефективності вінкаміна для лікування первинної дегенеративної судинної деменції. Ну, давайте чесно казати, судинна деменція, на жаль, є у дуже багато наших хворих. Ожиріння заїдала тривогу, депресію внаслідок перфекціонізму характеру і, ну, метаболічний синдром. Шановні колеги, ми з вами всі знаємо, які є чинники метаболічного синдрому: інсулінна резистентність, гіпертензія, абдомінальне ожиріння, гіперінсулінемія, діабет, гіперкоагуляція, дислепідемія, атеросклероз, ендокринна дисфункція. Все це ось такий, на жаль, коло, яке підтримує одне одного. Дуже важлива це окружність талії, 94 сантиметри для чоловіків і 80 для жінок. Да? Крім того, це найголовніше, абдомінальне ожиріння. Крім того, рівень ТТГ – це 1,7 мілімоль менше, високої щільності 1,03 для чоловіків, 1,29 для жінок, гіпертензія 130,85, ну і підвищений точковий сивороочна глюкоза 5,6, або вже є діабет другого типу. Гіпертензія. Як розвивалися антигіпертензивні препарати? Чи була в неї змога лікувати свою гіпертензію? Ну, давайте подивимось. Ми пам'ятаємо, що з кінця 19 віку вже був нітрогліцерін. І тоді його застосовували як антигіпертонічний препарат.
Але ну, це ж було мало, все ж таки не так відомо. І в неї може не було такого доступу знання, доступу до медицини. Ну, в 40-х роках периферичні симпатолітики і ганглієблокатори. Ну, хто пам'ятає, ганглієблокатори дійсно працювали. Дійсно працювали, тому що я пам'ятаю навіть 80-ті роки 20-го століття. 80-ті роки, то ми якраз була така дуже злоякісна артеріальна гіпертензія, внаслідок симптоматична, внаслідок захворювання нирок у хворих, і ми тоді лікували, не було ні інгібіторів, ні сартанів, нічого не було. Тоді ще ми якраз застосовували гангліоблокатори. Гангліоблокатори якраз добре працювали. Ну, це 40-й рік. 50-й – прямі вазодилататори. 57-й – тіазідові діуретики. Ну, ось можна було, якщо потрібно, в 57-х років тіазідові діуретики. Але в 60-х вже почалася ера бета-адреноблокаторів. Вже почалась лося і недігідропіридінові блокатори кальцієвих каналів, ну і центральні альфа-2 агоністи. 70-ті роки це альфа-блокатори з'явилися, дігідропіридінові блокатори кальцієвих каналів. Ну, 80-ті в прикінці. Я пам'ятаю, як ми чекали, метапрес має з'явитися по літературі, але чомусь не з'явився. І каптоприл. З'явився каптоприл. Метаприл, а з'явився каптоприл. І ви знаєте, я пам'ятаю, як інфарктному відділенні жіночка, яка ми капали нітропрусіт натрія, такий хронічна серцева недостатність, як отек легких, і якраз її чоловік приніс каптоприл, і якраз вона змогла дожити, доїхати і зробити аортокоронарне шунтування, було все добре. Ну, сартани з'явилися, прямий інгібітор рініна. Ось такі еволюція розвитку препаратів. Але якщо не було в неї доступу, да, в 40-х, 50-х роках, що було? Давайте подивимося. Ну, кверцетін. Сьогодні мені дуже приємно, кверцетін все більше і більше має розвиток, тому що поліфеноли. Поліфеноли мають, ми можемо знайти в нашій їжі, в наших там травах і так далі, але кверцетін впливає на, подивіться, впливає все ж таки на систолічний, на діастоличний тиск. І це метааналіз, да? Досліджень. Значний ефект кверцетину до зниження артеріального тиску, тому цей нутрицептик, на жаль, в Україні нема закону про нутрицептики, можна розглядати як доповнення до антигіпертензивної терапії. Необхідні подальші випробування для з'ясування клінічного значення добавок кверцетину в терапії гіпертонії. І це у нас, шановні колеги, 16-го року, опять же, Journal American Heart Association. Далі, коензим Q10 у пацієнтів з серцевою недостатністю, метааналіз, знову ж таки, зменшення стадії Нью-Йоркської класифікації, збільшення фракції викиду, і це робота 17-го року. А найбільш за все зменшення смертності також. Подивіться, будь ласка, збільшення фізичних можливостей і зменшення смертності. Ось що найважливіше в цій роботі доведено за допомогою коензима Q10. А це вже теж було в ті роки. У пацієнтів з серцевою недостатністю введення коензиму Q10 призвело до зниження смертності та поліпшення фізичної активності порівняно з ефектами лікування плацебо. Не було виявлено істотної різниці між коензимом Q10 та плацебо і кінцевих точок фракції викиду лівоперицеті класифікації Ніга. Протизапальний властивості. Протизапальні властивості коензима Q10 ми бачимо з вами сироткове коензим Q10, фактор некрозу пухлин альфа зменшився, інтерлейкін-6 зменшився, це реактивний білок зменшився. І знову ж таки, це робота 17-го року. Протидіабетичні властивості. Пуерерія, пуерерія лобата. Експериментальні докази показали, що радікс пуерерії лобата – це джеджен,
можуть надавати посилювати протіабетичну дії шляхом активації декількох механізмів, таких як зниження резистентності до інсуліну, збільшення вивільнення інсуліну, пригнічення всмоктування та реабсорбція глюкози, а також поліпшення чутливості до інсуліну, засвоєння глюкози та метаболізму. Це 19-й рік, і знову це американський джонал. Профілактика конгенітивної дисфункції. Шановні колеги, гінкобілоба. Ну, хто не знає гінкобілоби? Але зверніть увагу, що гінкобілоба, ми бачимо з вами багато досліджень, гінкобілоба як екстракт при дозі 240 мг на добу здатний стабілізувати або уповільняти зниження когнітивних функцій до поведінки та глобальні зміни 22-26 тижнів прийому при когнітивних порушеннях та деменції, особливо у пацієнтів з нервово-психічними симптомами. Шановні колеги, у нас є препарат. У нас є препарат, який це все об'єднує. Кратепровін. Кратепровін. Термін застосування до 2 місяців, одна капсуля 2 рази на день, незалежно від їжі. Якраз цей препарат, якраз в нього і є поліконазол, сьогодні дуже важливо. А що таке поліконазол? Рослинні стерини, станоли та поліконазол добре переносяться і безпечні. Проте поліконазол є більш ефективним, ніж рослинні стерини та станоли для зниження рівня ліпопротеїдів низької щільності і більш сприятливо змінює ліпідний профіль, наближаючись до ефективності антигіполіпідемічних препаратів. Альфа-полістатин. Альфа-полістатин – природне джерело коензиму Q10. Ось ми бачимо коензим Q10, екстракт люцерни і поліканазол. Ну, перш за все, коензим Q10 – зменшення ваги. Крім того, профілактика тромбоутворення – 100 мг аспірину, 10 мг поліканазол. Ось є дослідження. Тому у нас є з вами у… Не тільки у нас, у Марії Калас була змога підтримувати свій і психологічний стан, і метаболічний синдром завдяки фітотерапії. Фітотерапія була в 40-х, в 50-х роках, в 30-х роках, але треба, щоб хтось допомог хворій, хтось направив. Шановні колеги, ну давайте подивимося то, як було якраз в цій презентації. Оця хвора, подивіться, будь ласка, ми бачимо з вами якраз навіть на вдоху, ми бачимо двугорби Т, да? Ми бачимо з вами, так, і в С2-3, так, АВФ, ми бачимо з вами і грудні відведення, і навіть дуже цікаво, що тропонін, підвищений тропонін, так, підвищений тропонін, але коли зробили коронарну ангіографію, то чисті судини. Чисті судини на коронарній ангіографії, тиск 170 на 90, холестерин 3, загальний холестерин був 3, ліпопротеїд, бета-ліпопротеїд 32, але подивіться, будь ласка, були суправіктролярні екстрасістоли. І діагноз, якщо поставити такий пацієнтський, який діагноз? Ну, сьогодні ми вже знаємо з вами, що це ішемічна хвороба серця, кардіальний синдром С, а це дисфункція мікроваскулярних судин, це дисфункція мікроваскулярних судин, якраз і приводить найчастіше у жінок до цього. Начальний атеросклероз коронарних артерій на КВГ підтверджується, гіпертонічна хвороба 2-2, ризик 2, метаболічний синдром, СН збережена фракцію викиду. Ну, ось коронарна мікроваскулярна дисфункція, коли ми з вами відкрили коронарні артерії, але, на жаль, якраз закриті ці мілкі артерії, це якраз і буде, вони закриті, і буде no reflow синдром, коли ми відкриваємо на КВГ, на стентуванні. Ось. І тому дуже важливо, щоб ми не пропускали таких хворих, тому що 2/3 жінок з постійними симптомами, клінічними ознаками ішемії не мають обструкції Айнока.
але одна з 13 цих жінок помирає від серцевої причини протягом 10 років після ангіографії КВГ з чистими судинами. Ну і кого треба тестувати? Ну і коли жінки, біль в груді, задишка, ненормальний результат стрес-тест при фізичної або хімічної, фармакологічної нагрузки. Ось на сьогодні ми не маємо таких ліків, які б ми лікували, могли лікувати. Тому дуже важливо, щоб ми лікують як звичайну ішемію, рівень холестерину, артеріальний тиск. Щоб антикоагулянтна терапія, антитромбоцитарна терапія, щоб була в ось. І дуже важливо, щоб все ж таки, коли є то тільки начало, коли є тільки початок, ми можемо з вами звернутися все ж таки до фітотерапії. Так що якби Марії Калас отоді ще з дитинства приділяли увагу і надали би їй лікування, то, що є, було тоді, то, що було тоді, а тоді були оці ім'ята, була і хмелі шишку, можна було допомогти їй, да? І інші були все ж таки рослинні препарати, то я гадаю, що вона все ж таки 53 роки не жила, а прожила би більше. А ми могли би насолоджуватися її чудовим голосом.